З якого матеріалу зроблені меблі у вашій оселі? Дерево, а можливо картон чи пластик? Звичайно, хотілося б, щоб ваші меблі були якісними. Сьогодні ми будемо говорити про меблі з картону, з того матеріалу, який може задовольнити як естетичні, так і якісні показники. Сьогодні в нашій студії Георгій Ардателі, засновник компанії виробництва меблів з картону. І сьогодні ми дізнаємося, що картон може бути міцним матеріалом. Так. Так. Дуже рада бачити вас сьогодні, Георгій. Я знаю, що у вас виробництво меблів, були ми у вас у вашому виробництві, ми бачили все, бачили усі процеси, як від початку заготівлі картону і аж до самого виробництва. Вже таки ми бачили меблі, які можуть бути в офісах, бо ваші усі співпрацівники сидять меблях, сидять на стільцях з картону. Все вірно. Тож, як вам в голову взагалі прийшла така ідея зробити меблі з картону? Бо до того і раніше мало де використовувався картон саме в такому вигляді. Так, виробництво ми почали в 2013 році, а сама ідея народилася вдома, просто якось граючись з донькою, я для неї зробив такий невеличкий стільчик з-під коробки, просто те, що було під руками, і вона на нього сіла, і він її витримав. От потім я на нього сів, і він мене витримав. Ну, це найкраща перевірка. Так, так, так. Я його потім доламав, звичайно. І якось подумав, що, в принципі, якщо можна зробити такий маленький, то чому б не спробувати зробити великий? І з цього все і почалось, насправді. Це просто там купили перший там картон якихось в листах, звичайний канцелярський ніж, лінійка, олівець. Розкреслювали ці листи і вирізали просто вручну. І, в принципі, от перші вироби ми якраз зробили для офісу. Це були стільці, столи. І через 3 місяці, десь через 3 місяці з'явилось перше замовлення. Це були такі робочі місця для працівників кол-центру. Тобто невеликий такий стіл з двома перегородками, щоб не заважати один одному розмовляти по телефону. І нас їх замовили 23. От ми їх зробили, в принципі, зібралися всі, хто можна, і друзі, і знайомі, тобто, і просто вручну це робили, і у нас все вийшло. Бачите, наскільки можна вас ще й запитувати, як людину-фахівця, яка вже починає свій бізнес, тобто, наскільки це можна зробити швидко, як зібрати замовника, справді це дуже важливо, щоб він вам довірив, щоб можна було потім замовляти ще, щоб люди приходили і не розчаровувалися. Тобто виходить, що ці меблі влаштували вашого замовника. Більш за те, ми десь через 2 місяці цей замовник, він розширяв офіс, і йому потрібні були ще меблі, він звернувся до нас, і ми ще йому робили вже в інше приміщення, в іншу кімнату, так само місця для працівників кол-центру, але в нього там була трошки інша тематика, тобто працівники були розділені на команди, і вони між собою конкурували. І ми розділили, кожній команді столи зробили свого кольору. І вони розділили ці команди по кольорах. І от у них була така дошка, де вони відмічали якісь показники. Тобто меблі вже були таким продовженням насамперед якоїсь ідеї з точки зору самого бізнесу зсередини. І в принципі ми за рахунок того, що не використовуємо якихось традиційних матеріалів, ми не обмежені в кольорі, тобто можемо пофарбувати в будь-який колір і на обмеженій формі, тому що ми можемо, в принципі, з картону зробити будь-які меблі, будь-якої форми, розміру, міцності. Тобто у нас є там дивани, крісла, які витримують там по 450 кілограм навантаження. Тобто стільці 250-300 кілограм навантаження. Слухайте, от справді, як вам так потім вдалося скріпити настільки картон, тому що він справді крихкий матеріал, ну сам по собі.
Я маю на увазі, от якщо брати окремо там кожен листочок, так тут є прощілини всередині, тобто немає щільності такої. Але ви кажете, витримує 450 кілограмів. Так, ну це проста фізика. Якщо взяти сам картон, то він насправді можна його зламати от в цьому напрямку, але вертикальне навантаження картон витримує дуже велике. Тобто зламати його при вертикальному навантаженні дуже складно. І ми якраз використаємо цю особливість матеріалу, і ми просто конструктивно розраховуємося так, щоб поверхні витримували велике навантаження. І то й все. Там насправді секрету немає, все дуже просто. Звучить якось, можливо, складно, але все дуже просто. Знаєте, незвично. Традиційні меблі у нас завжди виготовлялися з дерева, потім почали з пластик використовувати, так, чи металічні каркаси. Тобто все для того, щоб меблі трималися. А тут так якось дуже просто виходить. Картон такий ніби тоненький, крихкий, і виходить, що він виконує ті ж самі функції, які навіть і раніше і не сподівались люди. Так, ну на самому початку, коли ще у нас не було виробництва, і от було перше замовлення, потім друге, третє, я почав звертатися до виробників традиційних меблів і казати, а давайте допоможіть, тому що у вас є досвід, ви виготовляєте меблі, у вас є обладнання, люди, треба зробити там стілець з картону. Всі мені казали, що це нереальна ідея, це нікому не буде потрібно, тому що там стіл, він буде розмокати там при прибиранні, просто при вологому прибиранні і так далі. Але перший стіл, який ми зробили, офісний стіл, він досі у нас стоїть. Це скільки років? З самого початку? Тут вже 5-6 рік. Шостий рік тому стоїть. Він стоїть, він виконує свої функції, з ним нічого не сталося. Ми його возили багато разів на різні виставки, форуми і так далі. Просто показували, що ми робимо. Тобто він ще розбирався, збирався і по багато разів їздив в різних напрямках. До речі, до нас ви прийшли з такими тоненькими двома коробочками. Так. Тоненькими. Взяли з собою ніж канцелярський, просто розрізали, розклали, і от дивіться, скільки вже меблів тут є. Ну, правді, справді, це іграшки більше, так, це але іграшки. Ж вони можуть бути і меблями для дорослих. Це просто для дітей, дитячі так, конструкції. Так, це просто дитячі такі іграшки, це невеличкі, які я взяв з собою в студію, просто великі вони просто не помістились, мабуть, в кадр. Тобто у нас є такі самі будиночки великі, якраз для ляльок, ми їх називаємо розмальовки, тобто вони всі білого кольору. І, в принципі, ми, їх можна розмальовувати будь-якими фарбами, фломастерами, олівцями, тобто чим завгодно. Слухайте, це ж наскільки цікаве заняття для дитини. Вона туди може зайти, я просто в прямому такому сенсі, я й говорю, вона зайде сюди, на перший поверх, мабуть, точно, чи витримає другий. Чи є у вас такі будиночки? Так, є, ще на другий поверх можна заходити? Ну, я можу. Є такі полиці, будиночки, в яких я можу стати на полицю, вона мене витримає. Так, вона прогнеться, вона не дуже розрахована там на таку вагу, як моя, але в принципі, це можливо. І це дитина сюди заходить і починає малювати стіни. Уявляєте, яке це щастя для батьків. Так. Вона не буде розмальовувати стіни вашого будинку. Розмалює стіни свого малесенького будиночка. І справді це і буде розвивати творчість, і уяву дитини, тому що вона зможе потім розуміти, як же складаються, не як пазли складаються ці всі меблі. Ну, от можемо показати, так? От як це розібрати. Ну, наприклад, ось це ж може бути і вазою, і підставочкою так, для чогось. Так, це може використовуватися як декор. В принципі, воно складається там з трьох таких невеличких матеріалів, з трьох невеличких деталей, і вони досить легко збираються, розбираються, і, в принципі, знову ж там, як подарунок, можна легко там скласти в якусь невеличку коробочку. І тій самій дитині це буде дуже, дуже цікаво з точки зору там зібрати, розібратися конструктивно, як воно працює. І дуже зручно, бо не треба багато місця. Так, ось так ви собі взяли кудись, так? Ви його довезли.
Ви ось так можете скласти, зібрати його, а можете отак і повести його. Так, малесенька так. Така буде коробочка, так, і сюди може поміститися. Це один, ще один з плюсів, в принципі, наших меблів – це їх мобільність. Тобто ми виготовляємо ще виставкові стенди, ну, такі великі конструкції, які поміщаються в невеликі коробки, які просто з собою можна завантажити в машину, поїхати там, прийняти участь у якихось заходах. А як зараз люди ставляться до такого ноу-хау, як картон? Наскільки активно вони його використовують у повсякденному житті? Ну, зараз вже це стало простіше. Насправді, на самому початку ми дуже багато працювали саме з таким... не було довіри, не було віри в те, що, в принципі, з картону можна щось зробити міцне, і що може витримати там якесь, ну, велике навантаження. Після того, як ми поїздили по виставках, показали себе, і просто ми там виставляли стіл, і на нього залазили просто ногами і стрибали. Доводилось показувати вже, як так, є. Вживу, то після цього, звичайно, вже люди цікавилися і, ну, приймали рішення якось там придбати для себе. Багато хто купує з точки зору декору додому. Багато людей купують для дітей. У нас є ще ліжка. Дитяча ліжка в різних форм, там, наприклад, там, якому дитині подобаються динозаври. Тобто ми робимо ліжку у формі динозавра, з малюнком динозавра, або там машини для хлопчиків там, і так далі. Тобто будь-яка ідея, яка може бути, ми її просто втілюємо в життя. Я так собі подумала, що тут може бути навіть свічка, і ввечері, коли вона буде запалюватись, то зірочка буде десь там відображатися. Тобто можна використовувати як завгодно, і як вазу, і фрукти сюди можна покласти, можливо, так? Але якщо ще питання з приводу міцності, з приводу того, як розкисає цей матеріал. Якщо воду чи мокре щось наливати, ну, прям воду, якщо пролити просто воду і одразу витерти, то в принципі нічого не буде. А звичайно, якщо там розлити воду, воно в воді постоїть якийсь час, то розмокне. В принципі, це відбувається з будь-яким матеріалом. Навіть те ж саме ДСП, найпопулярніший, мабуть, зараз матеріал в меблях. Він теж, коли знаходиться якийсь час у воді, він теж втрачає форму. ДСП, до речі, дуже швидко розбухає, так, і так видно. Але ж тут можна його проклеїти, цей матеріал. Маю на увазі картон, профарбувати, і він буде міцнішим. Ну, у нас є такі запити, бувають, коли кажуть, що от ми все ж таки хочемо якось перестрахуватись і захистити від вологи. Ми, в принципі, це робимо. Тобто можна використовувати там фарби, стійкі до води. Ми просто фарбуємо ці фарби. Використовуємо інтер'єрні, які, ну, в принципі, можна використовувати в приміщенні. Ну, це ми робимо більше для таких, ну, дорослих меблів, або для виставкових стендів, або офісних меблів. Для виготовлення дитячих якихось речей ми намагаємось не використовувати взагалі нічого зайвого. І такого ж кольору, так? Не фарбуєте? Чи не фарбуємо? Не фарбуємо. От намагаємось не фарбувати. Все ж таки фарба, яка б вона не була безпечна, це фарба. Тобто виходить, що у вас абсолютно екологічно чистий матеріал? Так, так, так. Він, в принципі, сам картон, він зі вторинної переробки, тобто ми не використовуємо первинний картон, де первинний папір, де додається целулоза, тобто там виробка лісів і так далі. Ми не використовуємо такі матеріали, ми використовуємо вторинний, і, в принципі, всі наші вироби, вони підлягають наступній переробці. Тобто можна цей картон потім використати ще раз, так? Так, якщо так. Він зіпсується, то... Ну, що ж, здали і там переробили його ще раз, і вже знову готові меблі можна з нього робити. Так. А з приводу самого матеріалу, чи ті люди, які з вами співпрацюють, вони розуміють ваше прагнення до того, щоб зберігати екологію? Взагалі, от, чи вони з вами на одній хвилі? Ну, багато останні, мабуть, декілька років ми зіткнулися з тим, що багато хто до нас звертається саме з цієї причини. Тобто екологічності, в принципі, є багато компаній, які вже притримуються якихось норм,
правил, які прагнуть до того, щоб якось захистити навколишнє середовище. В принципі, створюють у себе всередині компанії якісь екосистеми. Тобто це можуть бути навіть баки для сортування сміття. Вони замовляють саме з картону, щоб сам бак можна було потім теж переробити. Так само це стосується меблів або якихось коротких заходів одноразових, де, в принципі, вони купують щось, а там стілець, просто один раз десь виставити, показати свій продукт або полицю, і потім вони, в принципі, його викидають, вони використовують наступного разу. Тобто вони звертаються для нас для того, щоб цей матеріал можна було здати на переробку. І саме останні роки багато запитів саме з точки зору екологічності. На початку такого не було. Тобто на початку всі все ж таки дивились більше на ціну. А ціна виходить дешевша, так? Ці меблі дешевші, так, ніж якщо проводити дерева. Аналоги з деревом, з пластиком навіть, ми дешевші. Не завжди є деякі речі, які у нас виходять дорожче, але це коли ми говоримо про якісь ексклюзивні речі, тобто об'ємні фігури, форми, там якихось великого розміру вироби, вони дорогі, але теж ні з чим просто порівняти. Вони відносно можливо, дорогі. Ось дерева, так, вони були б дорожчими, так? А справді, дерево само по собі, це ж дерево, так. А це вже вторинна переробка, то справді вона не повинна бути дорогою. Як мені здається, справді. Так. Бо людина хоче мати і екологічно, щоб чисто було, і мати якість, так, і за невеличку ціну. Тобто, в принципі, так, на ваше життя, скажімо, там, на 10-20 років вам вистачить отаких меблів? Чи це забагато вже, я взяла такий проміжок? 10-20 років? Я думаю, що вони служити будуть, але, з точки зору зовнішнього вигляду, мені здається, там, будь-які меблі, в принципі, з будь-якого матеріалу, через 10 років вже виглядають не дуже добре, тобто, їх хочете освітити. Жити якось змінити. В принципі, у нас офіс повністю весь виготовлений з картону, тобто столи, стільці, це місця, робочі місця там менеджерів. І їм вже по 3-4 роки. І, в принципі, досі виглядають дуже добре, і найближчим часом ми не збираємося їх змінювати. У нас... Якраз проведете діагностику, побачите, так, наскільки ці меблі, скільки років вони можуть виглядати непогано. Так. Тобто, в принципі, довговічність, вона, знову ж, там, це відносно, це все залежить від того, де використовувати. Якщо це, наприклад, торгівельне обладнання, тобто у нас є проєкти, коли ми повністю магазини, всі полиці в магазинах повністю всередині робили з картону, всі меблі всередині магазину з картону, то найперший проєкт, це йому вже 3 роки, і він досі працює, цей магазин, і все добре, ми нічого там не міняли, нічого не доробляли, і він досі виглядає дуже-дуже презентабельно, і в принципі, це дуже все добре, супер. Коли в магазині так можна зробити такий дизайн всередині. Так, так вийшло. Магазин екологічної продукції – це косметика, натурально-органічна косметика. І ми саме для цього формату, і з точки зору екологічності, і з точки зору економії, тобто економіки, відкриття магазинів, то ми дешевші вийшли десь в 2 рази. На старту, в принципі, коли вкладається найбільше грошей, це так, звичайно, це дуже дуже важливо. Багато скла використовують для вітрин, стійки і все решта, воно справді коштує не дешево. І для того, щоб це все виглядало презентабельно, то люди намагаються закупити спочатку, так, щоб потім вже не витрачатися. А тут можна закупити і такі матеріали такої якості, справді, який задовольняє потреби, то це дуже добре. З приводу виготовлення самих меблів, чи достатньо обладнання зараз у вас, і як ви вирішуєте це питання? Тут ми прийшли, знову ж, незвичним шляхом. Коли настав момент, і ми зрозуміли, що нам просто рук не вистачає, і треба вже будувати виробництво, то почали шукати обладнання, яке нам цьому допоможе. В принципі, на той момент там приблизна вартість обладнання або станка одного, який потрібен нам для порізки картону, він був десь 80-100 тисяч доларів.
І на тому етапі цього бізнесу це були просто нереальні гроші, які, ну, навіть з точки зору там, чи інвестувати, чи ні, ну, не знали. І ми зробили просто, ми пішли, почитали форуми, подивились якісь відео там і так далі. І ми, в принципі, аналог цього станка просто зібрали самостійно. Тобто, знову ж, там, зібрались там усією компанією, друзі, знайомі. Частину ми купували тут в Україні необхідних там деталей, частину замовляли в Китаї. Тобто, і, в принципі, це півроку ми зібрали станок, який автоматично, самостійно вирізає будь-які форми, будь-які креслення, які ми йому задаємо. Тобто, це теж такий був для нас прорив, я би сказала так. Мабуть, у вашому виробництві, бо спочатку треба було розповісти, донести ідею картону, взагалі його виготовлення, використання у повсякденному житті, бо ніхто ж до цього не приходив іще. Потім далі треба було ще зробити обладнання, так, щоб вже автоматично можна було робити чіткі розрізи, щоб це робила машина, бо сама людина, мабуть, як би вона не старалася, вона все одно не зробить так все рівненько і чітко, як звичайно, це зробить машина. А я зараз ще покажу, що ви принесли. Справді дуже цікаві такі конструкції. Такий для ляльки, так? Так, такий стільчик. Це лялька може тут сидіти. От, і дитина може гратися, бачити, як тут можна її годувати. Так, можна знімати, мабуть, ось ці деталі, можна їх розмальовувати. От. І навіть якщо дитина впаде, от я до чого це веду, навіть якщо вона впаде і може поранитися об дерев'яні меблі, то, мабуть, тут нічого з нею не станеться. Якщо вона... Насправді, там вага великого такого будиночку десь там 1,5 метри, 1,70 м, десь 2 кілограми. Тобто, якщо навіть цей будиночок вона перекине на себе, то нічого страшного не буде. І в цьому теж є плюси. Насправді картон, ну, папір, він такий м'який, і тому з точки зору там травм це теж досить безпечно і, мабуть, безпечніше, ніж там дерев'яні вироби. А, ну, дитина ж нічого не зробить з ним. Так, от може попритискати, звичайно, але нічого. Там вона ж може десь поштрикати, там, ну, нічого, тоді можна нові закупити, якщо діти так граються активно, як то кажуть, так? Виходячи з власного досвіду, дітям іграшок вистачає, ну, там, ну, так, вони ж довго не граються. Максимум місяць-два, і їм все набридає. Тому ми от якраз такі будиночки робимо з такого не дуже міцного матеріалу. Там вартість цих будиночків там починається там з десь 75 гривень, доходить до 600 в залежності від розмірів. Але якраз сенс в тому, що, ну, дитина виростає, все одно все змінюється, тобто хочеться змінити, як і в іграшки міняються якісь звички там і так далі, і інтереси. І, тобто, ці меблі досить легко можна просто підлаштовувати під щось інше, так? Так. Ага, тобто для старшої дівчинки, ну, наприклад, от маленькою вона була, в неї були ляльки, гралися. Так. А чи може вона потім косметику сюди складати? Легко. Ось я до чого веду. Якщо захоче, звичайно. Коли вона починає дорослішати, то можна буде прилаштувати меблі і для дорослої дитини. Так. Так? А ваша донька чим гралася? От які найулюбленіші були меблі з картону? У неї були, в принципі, коли ми починали, це був такий великий будиночок, в який вона складала усіх ляльок, і вона якраз розмальовувала кімнатки, тобто розділяла там кожні ляльки, там своя кімнатка, вона розмалювала кожну кімнату, туди ставила ще окремо маленькі лялькові меблі і так далі. А потім у неї, ну, з'явився інтерес до таких іграшок, як там Monster High. Тобто ми навіть спеціально для неї зробили такий будиночок, якраз в стилістиці. Вона його теж сама розмалювала і гралася з ляльками там. Потім
Вже коли народився син, то він закомандував, хочу собі машинку. От, йому зробили таке дитяче ліжко в формі машини. До речі, я бачила це ліжко, просто дивовижне. Я не знаю, спочатку мені здалося, що воно взагалі не з картону зроблене. Бо воно виглядає блискучим, воно яскраве взагалі ліжко. Ну, тобто кольорова гама теж присутня. Так. І так, от прям хочеться спробувати лягти на те ліжко, воно маленьке, зручненьке, дуже гарно зроблене і з таким от неймовірним дизайнерським підходом. Якщо ось так от ставитись до меблів взагалі, до будь-яких, то успіх буде, успіх гарантовано, справді. А якщо так ще додати туди екологічність і додати таку жагу до того, щоб люди розуміли усю зараз екологічну ситуацію у нашому світі, то справді тоді можна говорити вже про великі об'єми і просто надихати людей тим, що ми робимо, так, робимо зараз. Так, ну, зараз в Україні, в принципі, як я вже казав, декілька років появилась така тенденція з точки зору там захисту довкілля, в принципі, починають компанії, люди, взагалі особисто люди, думати про те, що вони роблять, що або що можна зробити, щоб захистити довкілля і, в принципі, захистити своє майбутнє з точки зору екології. Звичайно, в європейських країнах це тренд, не знаю, навіть не тренд, а це спосіб життя вже. Люди активно використовують, активніше, так, ніж ми використовують меблі з картону? Набагато, так. І ми, в принципі, вже співпрацюємо з декількома країнами, з декількома проєктами, вже виїжджали саме за кордон і працюємо за кордоном. Там з цим набагато легше. І, в принципі, ми вважаємо нашою місією тут, в Україні, тому що ми українська компанія, це розвивати цей напрямок саме в Україні. І говорити про обмеження самовикористання пластику. Ми насправді на виробництві мінімізували цей показник, там звели до 0,01% з точки зору відходів. Ми над цим працюємо дуже активно. Є деякі речі, які просто не можеш обійти з точки зору звичайної такої практичності, але теж є деякі напрацювання, і ми, в принципі, плануємо найближчим часом стати 100%. Функціональними, так? Я якраз, знаєте, хотіла додати, якщо ми використовуємо в дерев'яних меблях кріплення, наприклад, відкриваються дверці, чи там закриваються якось якимось чином, так, то з картоном складніше, мабуть, це робити. Ні, чому? Все можна. Є два варіанти. Або використовувати ті самі кріплення. У нас були такі проекти, коли у нас замовляли там шафи купе або просто шафи з дверцятами. Але ми останнім часом відійшли від цього. І, в принципі, ми з картону робимо конструктивно знову ж там висувні шафи, дверцята, які кріпляться, в принципі, просто згинаються. І не мають петель або якогось металевого кріплення взагалі. І що, щільно притискаються? Так. Так. Ось так. А ви казали, що будете ще функціональнішими, тобто це на що ви будете орієнтуватись? Ми орієнтовані, хочемо дійти до того, що не як на виробництві, так і в принципі в своїх меблях ми не будемо використовувати матеріалів, які або не підлягають вторинній переробці, в принципі, або при повторній переробці забруднює довколишнє середовище. Тобто зовсім відійти від пластику, не використовувати його. Максимально, це в нас вже вийшло, відмовитись від залізної фурнітури або якогось кріплення з інших матеріалів. І в той час зберегти функціональність меблів. Тобто важко собі уявити, але, в принципі, це можна зробити. Я впевнена, що у вас все вийде. Георгій, я вам дуже дякую за цей ефір, за те, що ви прийшли сьогодні, показали такі справді цікаві, гарні, екологічно чисті меблі для дітей, звичайно ж, але такі ж самі можна зробити і для дорослих людей. І справді ті люди, які дбають і про себе, про те, що ми дихаємо, так, і на чому ми можемо спати, якщо це ліжко, наприклад,
наприклад, так, чи чим користуватися, то це дуже важливо розуміти, що усе біля вас екологічно чисте. Тому я вам бажаю великого успіху, так, щоб в Україні, і не тільки в Україні, все вдалося.